Лучанин Василь Петрищак – власник одного із спортивних клубів міста. Чоловік сам з підліткового віку веде здоровий спосіб життя та займається спортом. Відтак вважає за обов'язок залучати до цієї доброї справи якомога більше людей. Та окрім цього всього, Василь щодня багато працює над рекламою та популяризацією спорту. І в цьому йому активно сприяють соцмережі. З власної сторінки у Фейсбуці, де в нього близько 3000 друзів, чоловік розповідає, чому варто займатися спортом та пропонує послуги власного клубу. В мене більше 2000 людей в Фейсбуці, більшу половину людей я знаю, ось, тому що ми вже працюємо в цій сфері 6 років. За рахунок соціальних мереж йде дуже хороша реклама. Я дуже великий акцент ставлю на це, щоб дійсно ми робили рекламу і щоб нас якомога більше людей побачило і якомога більше ми хочемо розвивати спорт, щоб людям допомагати. Ще один не менш активний користувач соцмережами – політик та помічник одного з народних депутатів від Волині Олександр Пиза. Чоловік також має чим похизуватись на власній сторінці. Кількість його друзів сягає 5000 чоловік. Чи знаєте ви їх всіх особисто? Я, мабуть, знаю 1/5, може менше. Я ще не робив жодного разу такої глобальної чистки, але глобальну чистку по групах, куди мене там запрошують чи там навмисне втикають, я вже робив. Зараз буду робити по людях. Багато ботів і фейкових сторінок, і людей, які просто хочуть відробити чиїсь гроші і всунути свою думку нехибно часом в мережі. Треба на це зважати дуже і дуже. Перш за все, додавання великої кількості друзів для більшості людей – це спосіб виглядати престижно та статусно, каже психолог Тетяна Мосевніна. Та часто густо користувачі не замислюються, що насправді в один клік можуть створити для себе цілу купу проблем. Це престижно, популярно, відповідно, ніхто не піде гуляти, якщо всі сидять в мережах. І там цікавіше спілкуватися із-за того, що можна додати і картинки, і фотографії підфотошопити. Я б радила знати тих людей, до кого додатися, хоча б з відгуків про них, або просто цікавитися. Навіть ті самі соціальні мережі дають добро на це, щоб поцікавитися, хто, як, і через друзів. Наприклад, я знаю такий випадок, коли запрошували в гості дівчат особливо, дуже симпатичні молоді хлопці арабської національності. Вони намагалися завербувати дівчат там, в свої якісь корисливі мотиви, маючи на це корисливі мотиви. Психотерапевт Юлія сама є дуже активним користувачем соціальних мереж. Каже, вони, звісно, дуже потрібні, однак тільки у тому випадку, якщо використовувати їх розумно. Якщо ми використовуємо соцмережу для професійного зростання і розширення, то вона є корисною. Дуже багато батьків сьогодні приходять в консультації, переживають за те, що їхня дитина неповнолітня і користується Фейсбуком або іншою мережею і може попастися на отакі моменти. Тому я завжди говорю батькам про те, що потрібно дитині розповідати, розказувати, що є підозрілим. І якщо щось є, виникають якісь питання, підходити до батьків і говорити, варто дружити з цією людиною, які питання вона задає, тобто дивитися, які мотиви для того, щоб прийти до тебе в друзі. Тож, якщо до вас стукаються у друзі користувачі навіть з найпривабливішими фотопрофілю або мегацікавими пропозиціями, не полінуйтеся і спершу з'ясуйте, хто ця особа та що собою представляє. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ.